Нова радість стала, яка не бувала. На дверцем позіда ясна світу осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця випадають, Богуся кланяють. Кланяйтеся царю, небесний владарю, дару літа щасливого, сему господарю, сему господарю, і всі його родині, дару літа щасливого, славній Україні, дару літа щасливого, славній Україні.